Рада національної безпеки і оборони заявила, що Росія розгорнула в Україні антивакцинну пропаганду в соцмережах. Виявили чимало телеграм-каналів, які поширюють фейки, щоб зменшити рівень вакцинації серед українців. Хоча в самій Росії та навіть на окупованих територіях Донбасу розповідають про необхідність щеплення. Тож РНБО закликає українців не вірити міфам і вакцинуватися. Адже на початку листопада кількість смертей від коронавірусу може сягнути 1000 за добу. Запастися киснем у тих обсягах, яких потребують хворі, неможливо, заявив Данілов. Водночас два заводи, які деякий час призупиняли роботу, вже працюють.